Вітаю на телеканалі «Розчас новин» у студії Ірина Васюра. Далі розкажемо про головні події цього дня. Врятуйте дитину. Батьки 13-річної дівчинки збирають кошти на лікування. Треба робити пересадку кісткового мозку. Нас таке не роблять. Європейські віяння. Черкащани вже оформлюють біометричні паспорти. Просто лякаєш, що потрібно квитки пальців. Чиста совість. Надійний тил, як на Чигиринщині, школярі підтримують атовців. Хай Господь вас оберігає від куль та поранень. Христинівщина попрощалася зі своїм земляком, молодшим лейтенантом, командиром танку Сергієм Попиком, який загинув у боях на Донеччині. Життя 27-річного захисника 8 січня обірвала міна, випущена по блокпосту сепаратистами. Провести в останню путь героя прийшли тисячі людей. Попрощатися із Сергієм Попиком прийшла майже вся Христинівка. Його тут добре знали. Він закінчив місцеву школу, навчався у технікумі, пізніше отримав вищу освіту. От тільки одружитися не встиг. Коли постало питання захисту рідної землі, не вагався, пішов служити. Побратими кажуть, у боях він проявив себе добрим і відповідальним керівником. За це його всі поважали. Сергій був моїм колегою, моїм побратимом. Я вважаю його своїм другом. Він ніколи не показувався вищим за когось. Водночас був гарним командиром. Завжди піклувався про своїх хлопців. Він офіцер, але при спілкуванні з усіма він ніколи не був, не показував себе чимось вищим. В тому окопі того дня не тільки рідні втратили його, ми втратили частину, свою теж частину. Загинув Сергій Попик на Донеччині в районі Березівки на блокпосту. 8 січня там було досить спокійно. Аж раптом почався обстріл, розповіли його друзі-побратими. Командир танку першим схопив автомата і побіг в окоп. Звідти став керувати артилерією, коригуючи вогонь. В цей час в окоп влучила міна. Коли прибігли побратими, Сергій був ще живий, але з-під землі дістали вже його бездиханне тіло. Христинівчани кажуть, Сергій Попик назавжди залишиться в їхніх серцях. Вони завжди будуть жити в наших серцях, в наших пам'яті. Лідія Меланіч, Черкаська служба новин. На Черкащині здорожчали продукти харчування та безалкогольні напої. Ціни на них зросли в середньому на 3,5%. Про це інформує обласне управління статистики. Найбільше подорожчали продукти переробки зернових на 24% та овочі на 16%. Здорожчали також яйця, соняшникова олія, хліб, фрукти, рибу, молоко, макаронні вироби, сало та м'ясо. Водночас на 1% здешевшав цукор. З понеділка в Україні розпочали прийом документів для виготовлення біометричних закордонних паспортів. Вчора за ними відстояли чергу більше сотні черкащан. Ажіотаж поки що не вщухає. Наразі нові документи можна оформити лише у 2 відділеннях міграційної служби Черкас. Посадовці запевняють, як тільки спеціальні термінали встановлять у решті відділень міста та області, процес пожвавиться. Другий день у коридорі міграційної служби надто людно. Сьогодні тут майже сотня охочих оформити документи на новий біометричний закордонний паспорт. Є серед них і черкасці, є і ті, що приїхали із сусідніх районів. Отримую закордонний паспорт не перший раз. Дуже довгий час працювала екскурсоводом і виїжджала за рубіж. А в даний час я прийшла за цим паспортом тільки тому і приїхала сюди, що знаю, що обладнання, яке отримували, є тут. І пришвидшити свій отримання свого паспорта. Ну, вже десь години дві знаходжусь. Процедура яка. Заплатив гроші, дай. Вас не лякає, що потрібні квитки пальців? Ні, ні. Чиста совість. Не чиста совість, то хай боїться. Комусь пощастило більше. Черкащанка Лариса Сидоренко вже дочекалася своєї черги. Фотографирую, только вы не шевелитесь. Так, теперь смотрите на экран и смотрите ваши фотографии. Жінка змушена оформити новий вже біометричний паспорт, бо збіг термін дії попереднього. Діти жінки живуть за кордоном, тож новий документ потрібен, щоб відвідувати їх. Ви знаєте, я думала, що буде довше. Дуже швидко, комфортно, все нормально. Я вирішила, так. Поїду в Європу. Далі відки пальців. Міграційники наголошують, що ця процедура – справа добровільна. Утім, досі ніхто від неї ще не відмовився.
з пакетом документів, сформованим, громадянин підходить до мене, ну, в кабінет, і ми приймаємо документи, фотографуємо чоловіка, знімаємо відпечатки пальців по його бажанню, чоловік розписується, перевіряє заяву, анкету, і все, і уходить. Йому кажуть, коли вже приходить з отриманням паспорту. Загалом на усі ці маніпуляції, кажуть, у міграційній службі потрібно до 15 хвилин. Довжелена черга у коридорі, пояснюють тут, це не що інакше, як наслідок ажіотажу. На даний час в управління завезено іще обладнання на 5 підрозділів. Золотоноша, Корсунь, Сміла, Придніпровський район міста Черкаси і Умань. Так що той ажіотаж, що зараз багато черг, він при встановленні в ближайший час цього обладнання спаде. До кінця лютого заплановане встановлення терміналів і врешті районних відділень області. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин. 13 січня 2014 рік, 54-й день Євромайдану. Пікети у столиці не вщухають. Представники силових структур роблять гучні заяви, виправдовуючи дії правоохоронців. А українці-діаспоряни на знак солідарності із земляками у Києві організовують патріотичні акції. Більше про події цього дня – далі у рубриці «Хроніки Євромайдану». Активісти Євромайдану пікетують приміщення Міністерства внутрішніх справ з вимогою відставки очільника МВС Віталія Захарченка. На свою акцію протесту під стіни Верховної Ради прийшло близько тисячі прибічників чинної влади. Вони тримають в руках прапори партії регіонів та національні стяги. Прикметно, що за ніч на місці локації антимайдану у Києві встановили паркан, розбили намети та обладнали польові кухні. Заступник міністра МВС Віктор Атушняк заявив, що співробітники міліції діяли в рамках своїх повноважень, контролюючи ситуацію біля будівлі Святошинського суду. Також він наголосив, що правоохоронці не завдавали тілесних ушкоджень екс-міністру внутрішніх справ Юрію Луценку. А головний лікар Київської міської лікарні Володимир Ярий повідомив, що у крові постраждалого у день зіткнень з Беркутом був виявлений алкоголь. У Нью-Йорку українці їздили вулицями на Майдан автобусі на знак солідарності з Євромайданом в Україні. У Парижі також відбувся свій перший автомайдан. Містом кружляло 12 автівок, оздоблених українською символікою. У Черкасах цього дня Національна спілка журналістів України спільно з ОБСЄ роздавала працівникам мас-медіа жилети з написом «Преса». Їх пропонують одягати під час масових заходів, акцій та зібрань. Сподіваються, це допоможе ідентифікувати натовпі представників ЗМІ, що убезпечить їх від агресії з боку правоохоронців та учасників мітингів. Нагадаємо, в кінці 2013 та на початку 2014 років кількість колись поодиноких випадків побиття представників преси сягнула півсотні. Ми бачимо в формі міліціонерів, всі розуміють, хто це і що це. Так само, я думаю, як і міліціонери виконують свою роботу, і журналісти на мітингах повинні виконувати свою роботу, тобто висвітлювати подію ту чи іншу. Ну і цих людей треба якось ідентифікувати. Допоможіть врятувати життя дитини. 13-річна Софійка Стельмах вже півроку намагається подолати рак. У неї досить складне захворювання. Кістковий мозок дівчинки не виробляє у достатній кількості здорових клітин крові. Щоб дати Софійці шанс на одужання, їй необхідно зробити пересадку кісткового мозку. Таку операцію роблять лише за кордоном і коштує вона 200 тисяч доларів. Із серпня минулого року ця палата в обласному дитячому онкоцентрі стала для семикласниці Софійки постійним місцем перебування. Як давно ти в школі була? Даже не помню вже. Софійка – творча особистість. Любить читати, малювати, вирізати і ліпити. До хвороби займалася квілінгом. Наразі її розрада, увага мами, підтримка волонтерів, чуйне ставлення лікарів та ось цей іграшковий скарб. Барашка, тигрик і мішка. Це твої улюблені іграшки чи це хтось тобі подарував? Це мені подарили. У липні минулого року 13-річній дитині медики поставили складний діагноз – мієлодиспластичний синдром з генетичною модифікацією. Це означає, що кістковий мозок дівчинки виробляє недостатньо здорових клітин крові, натомість створює надмірну кількість аномальних незрілих клітин. Вже півроку Софійка під наглядом онкогематологів, та захворювання прогресує, кажуть вони. Зараз мієлодиспластичний синдром трансформувався в гострий мієлоїдний лейкоз.
На даний час стан дитини досить важкий. Вона отримує стандартне лікування, але в послідуючому отриманні першої ремісії дитині необхідно зробити трансплантацію кісткового мозку від неродинного донора. Наразі волонтери шукають клініку, де Софійку змогли б якісно прооперувати. Вже є домовленість із Білоруссю, шукають можливості в Ізраїлі. Але трансплантація коштує недешево. І самотужки малозабезпечена родина необхідну суму зібрати не в змозі, бідкається мама. Тож просить про підтримку чуйних людей. Такої треба робити пересадку кісткового мозку. Нас таке не роблять, роблять тільки за кордоном. Для цього потрібно дуже великі кошти. Десь 200 тисяч доларів, якщо в доларах, то десь 200 тисяч, а в євро десь 120. Якщо у вас є бажання допомогти хворій дівчинці, реквізит для перерахування грошей можна знайти на нашому сайті у розділі «Ми допомагаємо». Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Громадські формування допомагають правоохоронцям Черкас патрулювати місто. Вони вже взяли участь у більш ніж 1500 рейдів, під час яких вдалося виявити близько 1000 правопорушників. Перед рейдами активісти приїздять до підрозділів міліції, де отримують інформацію про ситуацію в місті, прикмети розшукуваних осіб та інші важливі дані. Потім спільно із правоохоронцями вирушають нести службу. Таку співпрацю було налагоджено під час свят та на вихідні. Втім, позитивні результати надихнули організаторів на подальшу співпрацю. Їхні задачі – спільне патрулювання з працівниками міліції. На інструктажі наряді ми довели стан оперативної обстановки, задачі поставлені щодо профілактики правопорушень та розкриття правопорушень в разі їх скоєння. В вечірній час, святкові, вихідні дні, за рахунок свого особистого часу, проводять чергування по різних напрямках, попередження всіх негативних випадків, які можуть скоюватися в нашому місті. У дні новоріччя на Черкащині незаконно зрубали 55 ялинок. Про це повідомляє Черкаське обласне управління лісового та мисливського господарства. За їхньою інформацією, у грудні-січні черкаські лісоохоронці склали понад 700 протоколів та стягли майже 50 тисяч гривень штрафів. При цьому ж сума шкоди, заподіяних зеленим насадженням, склала більше 200 тисяч гривень. У цілому в нашій державі порушники знищили більше 1000 новорічних дерев. Об'єднатися, щоб вирішити спільні проблеми. З такою метою представники 8 вишів області підписали меморандум. На першому засіданні Черкаської студентської ради окреслили його основні принципи – патріотизм, законність та рівність всіх студентів. Також впорядкували план майбутніх дій, створили базу студентів-донорів крові, ухвалили проведення благодійних акцій до Дня закоханих та домовилися про подальшу спільну діяльність. Молодь наголосила, будуть активно працювати, їм можна довіряти у вирішенні важливих питань. Впродовж цього періоду двох місяців ми зв'язали, зібрали кожного голову самоврядування, представника вищих навчальних закладів міста Черкаси. Ну, впродовж нашої праці ми створили меморандум, який сьогодні хочемо підписати, про подальшу нашу співпрацю. Ну, хотілося б, щоб наша робота була не на паперах, а, скажімо так, щоб всі бачили нашу роботу. Студентська молодь бере на себе певну відповідальність, відповідає за свої дії і долучається до тих всіх процесів, які відбуваються в нашому суспільстві. Як ви знаєте, був прийнятий нещодавно новий закон про вищу освіту. Зараз на наші плечі так само лягає досить велика відповідальність, тобто повноваження органів студентського самоврядування розширені. Три черкаських школи увійшли до сотні кращих навчальних закладів України. Для участі у проєкті «Відкрита Польща». Серед них перша і дев'ята гімназії та 28-ма школа. Які горизонти відкриває така міжнародна співпраця учням шкіл, дізнавалися наші кореспонденти. Вибороти місце в проєкті, конкуруючи з півтисячею претендентів, було нелегко і престижно, розповідає директор 9-ї гімназії Черкас Ірина Топчій. Каже, основний задум організаторів відкритої Польщі – впровадження європейської освіти на базі українських шкіл та обмін досвідом. Відтак, навчальним закладом було заради чого змагатись. Тобто проєкт актуальний, цікавий саме тим, що він спрямовує погляди наших дітей в європейську освіту і показує нам, педагогам, шляхи євроінтеграційної такої діяльності.
Проект відкриває безліч можливостей як для учнів, так і для вчителів українських навчальних закладів. Зокрема, вони зможуть брати участь в інтеграційних та розвиваючих таборах, лінгвістичних клубах, олімпіадах та конкурсах, організованих вищою школою Дієтля. Для випускників проводитимуть професійні консультації, ознайомчі візити до європейських вишів. Нині гімназія готується до першого конкурсу. За його умовами, учні повинні створити відеоролик про здорове харчування. Умовами конкурсу визначено три перші місця призових. Можуть учні-переможці поїхати на навчання на півроку до вищої школи в Польщу, а може бути це просто ознайомчий візит до закладів Польщі. Окрім того, гімназія матиме можливість брати участь у фінансових проєктах ЄС. Підписана угода передбачає співпрацю між українськими та європейськими школами до 2020 року. Станіслав Шемет, Ніна Волощук, Олександр Таран, Черкаська служба новин. Поповнення книгофонду. Черкаська книгарня за підтримки місцевих журналістів влаштувала благодійну акцію для обласних книгозбірень. Цікавими науковими та розважальними виданнями черкащани вже укомплектували фонд Драбівської районної бібліотеки. На часі збір книг для ще двох бібліотек. Десятки томів Достоєвського, Чехова, Толстого та ще сотні видань іноземних письменників – це все черкащани жертвують для обласних бібліотек. Бібліофіли діляться своїми надбаннями і сільською громадою. Такого щедріна, то вообще, его сейчас, по-моему, вообще никто не издает уже. Но он, ну, это было до революции, это такой автор, как наш Котляревский, можно сказать, да. Ідея збирати книги для бібліотек спала на думку Наталії Прокопчук. Вона переглядає вже принесені книги. Каже, серед них багато рідкісних, які є неабиякою знахідкою для будь-яких бібліотек. І попалась книжка одна. «Взятие Берлина», автора я не помню, 49-го года издательства. И получается, что там информация в этой книге по горячим следам. Вот как в 45-м взяли Берлин, в 49-м издали. То есть она не испорчена. Пропаганда советская в то время уже не переписана история. То есть... Книжкову акцію підтримали черкаські журналісти. Головний редактор однієї з обласних газет Тетяна Очеретяна розповідає, зусиллями редакції шукають бібліотеки, які потребують поповнення фонду. Їхні працівники навіть пишуть листи із проханнями подарувати книги. І класична література є більш-менш укомплектовані бібліотеки. Просять працівники бібліотечних установ сучасну українську літературу, дитячу літературу, особливо сучасних письменників українських. Є великий запит у книгах з історії України. Студент Віталій про таку акцію дізнався, відвідавши книжковий магазин, куди приносять книги черкащани. Каже, перегляне свою домашню бібліотеку. Є «Кобзарін», класична книга «Кобзаря», можливо, принесу, бо я вже його декілька разів прочитав. Ось нещодавно ми зі своїми одногрупниками були в Кайнові на Чернечій горі, і я там купив собі нового, сюди принесу старого. А як ви ставишся до такої ініціативи, що передають сільським бібліотекам книги? Як тобі? Дуже позитивно, тому що, на жаль, сільським бібліотекам так дуже скрутно в них з книжками. Тому це дуже гарна ініціатива, на мою думку, передавати книжки сільським бібліотекам. Книги, зібрані черкащанами, вже отримала Драбівська районна бібліотека. Нині триває збір видань для Добрянської бібліотеки Маньківського району та для Кобринської бібліотеки Тальнівського району. Організатори акції закликають черкащан теж долучитися до книжкового руху і подарувати книги сільським громадам. Юлія Проплянко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин. Це була остання інформація, далі спорт та прогноз погоди, а ми побачимось вже за добу. На все добре. Доброго вечора всім прихильникам спорту. Далі про виступи черкаських спортсменів. І розпочнемо із боксерської теми. Олег Пруткий – перший номер українських отаманів у вазі 60 кілограмів. 23 січня стартує п'ятий сезон найпопулярніших командних боксерських змагань світу всесвітньої серії боксу. Традиційно одним із фаворитів USB є збірна України. Вже вдруге за українських отаманів виступатиме черкащанин Олег Пруткий. Більше того, вихованець Андрія Мальованого зараз вважається першим номером нашої команди у вазі до 60 кілограмів. Олег Пруткий вже вирушив у Київ, де
триватиме збір українських атаманів, а 23 січня українці зустрінуться у столиці України зі збірною Великобританії. Поки суперник, про кого невідомий, він стане остаточно зрозумілий 15 січня. Нагадаємо, що за українських отаманів Пруткий уже провів 2 поєдинки і зумів виграти двічі – на українському та алжирському рингах. А черкаські бійці потрапили до складу найсильнішої міксфайдерської команди світу. Самбісти місцевого клубу «Грізлі» виступатимуть у китайській міксфайдерській команді в чемпіонаті UFC. Це найпрестижніша світова організація зі змішаних єдиноборств. Досі потрапити туди не вдавалося жодному черкащану. Першопрохідцями стали тренер спортивного клубу «Грізлі» В'ячеслав Василенко та його підопічний міксфайдер Дональд Парфайт. У планах спортсменів залучити до міжнародної співпраці якомога більше черкаських спортсменів. Черкащани вже приступили до роботи у Китаї, де готуються до своїх перших виступів за UFC. У Черкасах відновився чемпіонат області з футзалу. Перший у 2015 році тур зафіксував перемоги фаворитів першості. Продовжує лідирувати чинний чемпіон «Шарм». За ним не відстають і конкуренти, серед яких черкаська «Вікторія», драбівський «Альтаїр» та місцевий «Цетус». За 5 турів до завершення інтрига лише загострюється. Чемпіонат Черкаської області проходить свій екватор. У рамках 6-го туру головного футзального турніру відбулося 5 поєдинків. Фаворити змагань беруть своє, проте середняки також добувають очки та підтягуються до зони лідерів. У центральному матчі туру зустрічалися друга та четверта команди чемпіонату – «Вікторія» та «Удар». Наймолодший колектив змагань – «Вікторія», Східноєвропейський університет – один із фаворитів турніру. Проти досвідченого «Удару» молодий колектив швидко окреслив свої плани на гру. Ще в першому таймі «Вікторія» повела в рахунку 2-0, але гравці «Удару» скоротили відставання до мінімуму. Рівна гра тривала більшу частину другого тайму, але до кінця зустрічі футболісти «Вікторії» дотиснули свого суперника, забивши ще 3 м'ячі – 5-2. Ну, ми довольні. Очень хорошая игра была, спасибо сопернику. Не знаю, мы настраивались, мы готовились, мы смотрели их. Мы были настроены очень победить. И у нас все получалось. У них, не знаю, тоже может получалось, может что-то не получалось, но мы победили и мы довольны. Поступившись, «Удар» опустився на 5-ту позицію в чемпіонаті. Втім, завдання досвідченої команди – потрапляння у плей-офф. Для цього потрібно посідати щонайменше 4-ту позицію. Завдання первоначальне – вийти в плей-офф і поборотися за чемпіонство. А взагалі, ну, впечатлення положительне на турнірі. Сильна вся команда, нету прохідних ігор. Всі 6 ігор, ну, були всі накалені. Навіть не зря на те, що «Спартак» обіграли там з крупним счетом. Тим не менше, теж команда боролась, билась. Просто за счет мастерства де-то ми їх і обіграли. Ну, так всі рівні команди. Тут будь-яка команда може обіграти будь-яку в кожному матчі. Серед інших матчів чемпіонату «Шарм» розтрощив «Пальміру» з рахунком 10-1. Впевнені перемоги здобули й «Цетус», «Торпедо» та «Альтаїр». Вигравши свій 4-й матч, «Вікторія» продовжує переслідувати «Шарм». Зараз ці команди відділяє одне очко. На 3-й сходинці розташувався «Альтаїр». Тривають матчі і в чемпіонаті «Черкас» із футзалу. У паралельному турнірі після 6 турів лідерство утримує одна родина, яка на 6 очок випереджає найближчого переслідувача – «Черкаси ГАЗ». А в наступний тур чемпіонату пройде цими вихідними. Максим Гаптар, Максим Драбінога, ЧСН Спорт. І на сьогодні це всі новини. Перемог вам не лише у спорті, а й в житті. Хай щастить і, звісно, не забувайте підтримувати своїх. До побачення.